Першокурсниця Яна бадмінтоном захоплюється ще з дитинства. Дівчина розповідає, знайомство із цим видом спорту відбулося випадково. Та тепер вона старається залучати до гри ще й своїх друзів. У нас в університеті є секція своя, ретельно, не пропускаю жодного заняття, тому що це дійсно... Вид спорту, який дійсно запав мені в душу, дійсно дуже сподобався. Для Яни та інших спортсменів Прикарпатський університет звів майданчик для гри в бадмінтон. Знаходиться він на території стадіону «Наука». Майданчик збудували в рамках програми розвитку альтернативних видів спорту в області. Ректор вишу відзначає, бадмінтон є доступним та дешевим, тож має потенціал стати масовим та популярним серед молоді. З іншого боку, завданням університету є зробити бадмінтон спортом високих досягнень, тож збудували майданчик за власні кошти. Кошти взяті з бюджету університету, спецфонду університету. Повна вартість цього майданчика близько 110 тисяч гривень. Тому і ми звертаємо на то увагу, що це високопрофесійний майданчик, який дійсно підтверджує, що такі майданчики можна будувати. Це не тенісні корти, вартість яких сягає мільйони. Великі перспективи розвитку бадмінтону на Прикарпатті бачать і у Всеукраїнській федерації. Я переконаний, що має великі перспективи для розвитку, оскільки це олімпійський вид спорту, який набирає популярність, набирає обороти в країнах Європи. І сподіваюся, що всі умови в Івано-Франківській області є для того, щоб представники Івано-Франківської області спортсмени завойовували медалі. Майданчик буде відкритим для студентів усіх вишів Івано-Франківська. В Прикарпатському університеті планують збудувати такі ж споруди і біля студентських гуртожитків. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».